заощадити час та зберегти нерви. В Івано-Франківську ЦНАП відновив прийом документів на послугу «Е-малятко». Від початку повномасштабного вторгнення у зв'язку з блокуванням доступу до держреєстрів послугу було призупинено. Та з цього тижня її поновили. Тож тепер з десяток питань знову можна вирішити однією заявою. Станом на сьогоднішній день 11 батьків скористалися цим сервісом, тобто оформили свідоцтво про народження дитини, ідентифікаційний код, унікальний запис в єдиному державному демографічному реєстрі, допомогу при народженні дитини і також компенсація вартості пакунку малюка. Тобто за однією заявою подали такий документ і одна заявка подається і можна отримати до 9 різних послуг. Послуга довгоочікувана, каже Богдан Питель, бо економить багато часу. Замість відвідування низки інстанцій, батьки мають змогу вирішити питання за один візит до ЦНАПу. Якщо раніше при народженні дитини необхідно було звертатися і в відділ державної реєстрації актів цивільного стану, чи в управління соціального захисту, чи в податкову інспекцію, зараз цього не потрібно. Одна заявка подається, видається свідоцтво про народження дитини, у якому нанесена інформація про ідентифікаційний код дитини, про унікальний запис в єдиному державному демографічному реєстрі і призначається допомога при народженні дитини і також компенсація вартості пакунку малюка. Скористатися сервісом можна у будь-якому підрозділі Центру надання адміністративних послуг міста. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.